Буквально за декілька хвилин почнуться переговори з російською делегацією. Четвертий тур. Ми спробуємо довести до них нарешті, що 19-й день війни – це 19 днів великого подвигу країни. Наші позиції незмінні. Мир, негайне припинення вогню, відвід всіх російських військ. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь сусідські відносини, про якісь політичні врегулювання.